Доброго дня. Вітаю вас всіх у Центрі міської історії Центрально-Східної Європи на презентації третього збірника в серії «Урбаністичні студії» на задоволення публічними просторами. Ця книга є доступна для огляду, і я також скористаюся нагодою сказати це в мікрофон. Ласкаво запрошую брати її для ознайомлення, забирати собі додому, поповнювати домашню бібліотеку. Мені дуже приємно сьогодні модерувати цю зустріч, цю презентацію, цю таку неформальну розмову на тему, що таке публічні простори, де їх шукати, як їх зберегти, як їх не руйнувати. І я почну з того, що представлю наших сьогоднішніх спікерів, учасників та учасниць презентації. А саме це Владислава Осьмак, керівниця Центру урбаністичних студій Національної академії Києво-Могилянська академія, Національного університету Києво-Могилянська академія. Чиї дослідницькі інтереси фокусуються навколо тематики Києва. Вона є знаною києвознавицею, якщо я можу використовувати такий фемінітив, дослідницею міста як тексту, яка, мабуть, краще за будь-кого іншого вміє читати Київ, читати його між рядків. Також мені дуже приємно представити керівницю наукових програм того ж Центру урбаністичних студій при Могилянській академії Світлану Слідченко, PhD, магістерку архітектури, випускницю Центрального Європейського університету, також старшу наукову співробітницю Інституту філософії Національної академії наук. І нарешті Ігор Тищенко, аналітик Центру CEDOS, дослідник міста, урбаніст, один із авторів, також, наскільки я знаю, разом з пані Світланою, автор курсу «Урбаністика. Сучасне місто» на платформі «Прометеус». А перед тим, я ще не студент. Тобто так, у нас є така тяглість тут. Я думаю, ми багато чого нового дізнаємося за цим столом. Отож, ми сьогодні будемо говорити, будувати нашу розмову навколо цієї книги. А, мене звати Наталія Тріщенко. Я є дослідницею Центру міської історії. Я модеруватиму сьогоднішню зустріч, слідкуватиму за регламентом. І сподіватимуся, що ми вкладемося у виділений нам час на цю розмову. Отож, ми будемо розмовляти про цю книгу, про чорний збірничок з дуже добрим дизайном. Мені вже вона подобається. І я б хотіла почати нашу розмову із такого, можливо, розлогового запитання до Світлани Шліпченко. Ця книга розпочиналася в 2015 році, після того, як цей соціальний рух, який ми назвали Євромайданом, згодом Революцією Гідності, був одним з найбільших рухів «Окупай», тобто тих рухів, які мають на меті відновити право мешканців на місто. Тобто те, що це був дуже урбанний феномен, тобто те, що він локалізовувався в центрі Києва, і він вкотре проголосив те, що публіка, мешканці міста, міська громада, вони хочуть бути так само учасниками і співтворцями міста, а не лише пасивними споживачами того контенту, який місто пропонує чи нав'язує. Ця книга мала на меті поговорити про те, що таке публічний простір і чому саме публічний простір, і про те, чи ми є задоволені або не задоволені ним. І дуже цікаво те, що це не ми вкотре граємося з дужками, ми вкотре хочемо винести щось за дужки, і в той же час розуміємо, що воно не дуже читається на цій чорній обкладинці, тобто ми говоримо нібито про задоволення публічними просторами, але ми теж розуміємо, що це речі не задоволені. Отож, чи могли б ви детальніше розповісти про концепцію цієї книги, про те, чи дійсно Майдан, як урбаністичний феномен став поштовхом до її створення і написання, і, можливо, про те, чи вдалося вам знайти ту формулу права на місто, яка буде консистентною і яка не буде повертати нас знову до ситуації пасивних споживачів міста. Дякую. Ну, річ у тім, що все-таки ми, ну, Майдан, він якось був присутній, але не він був головним імпульсом. Я не можу сказати, що це був основний. Я не можу сказати, що це був основний імпульс прямо. Він був, ну, присутній. І, власне кажучи, не можна сказати, що Майдан в Києві починався в 13-14 році, тому що всі знають, що був 2004 рік, а до того була революція на граніті, а ще перед тим, після того була Україна блискучими, а до того було проголошення незалежності. Тобто є певна тяглість традиції оцього політичної окупації Майдану. І, власне,
оце, Майдан є тим місцем в Києві, там, де ви виходите, можете заявити про свої політичні права і ви будете побаченими і почутими. От я завжди кажу, що в Києві, очевидно, є два таких місця. Це парк Шевченка, власне, з якого починався 1 грудня, коли прийшов майже мільйон людей прийшли після побиття студентів. Власне, вони прийшли до пам'ятника Шевченка і рушили на Хрещатиком, рушили на Майдан. Є парк Шевченка і є Майдан Незалежності. З іншого боку, питання публічних просторів гостро стоїть не тільки в Україні, і в Києві, зокрема, але воно стоїть, мабуть, в усьому світі, тому що відбуваються, і ми маємо на увазі, передовсім, відкриті публічні простори міста. Це площі, парки, вулиці. Вулиця колись була публічним простором, але якщо ви вийдете за межі центру і Львова теж, в райони забудови там 70-х, 60-х років, ви побачите, що вулиця, в принципі, знищена, тому що у нас є мікрорайонна забудова. Де ділася вулиця і де ділася вуличне життя, це окрема тема. Тому що це є частина життя міста важлива. І ми думали про те, що от які з одного боку всі говорять про колапс публічних просторів, наступають шопінг-моли, значить все це інтер'єризується, комерціалізується, диснеїфікується. Значить, люди витісняються, витісняються ці маргінальні спільноти, вводиться оця варта, власники, семівласники, ну, тобто різні такі, воно набирає таких різних форм. А з іншого боку, люди все одно, от подивіться, що нещодавно в Америці, значить, люди знову цей публічний простір використовують як арену політичну. Тобто це для нас було іще дуже важливим в цьому ділі те, що це не тільки місце, от знаєте, ідеал публічного простору, він максимально інклюзивний, всі можуть там бути присутніми, він доступний, ви приходите, ви можете, значить, там щось робити, щось не робити, якусь дію, утриматись від дії, бути самі з собою там, медитувати на динці, можете там щось доєднуватись до когось, щось спостерігати і так далі. Але це простір, заряджений політично. Це була важлива частина нашої, ну, власне, нашого головного підходу, концептуального підходу до цієї книжки. Власне, якщо ви побачите, географія у нас дуже широка, і цей політичний компонент присутній, ну, по всьому світі. Нещодавно, ви бачите, в Америці демонстрації вуличні, там Трамп, не Трамп, за, проти. Тобто, знову політична ця присутність просто в місті. Ну, а Майдан, справді, хотіли, ну, тепер він вже, очевидно, я не знаю, я думаю, що вже не перетвориться в комерційний хаб, такий, який він був, кришкою там від цього глобусу, там, чи чогось іншого торгівельного центру, якщо хто не знає, що таке глобус. З іншого боку, я думаю, що все-таки зміни відбулися незворотні. По-перше, ну, от ви прочитаєте матеріал Кетрін Ваннер, однієї з наших авторок, і у неї там навіть є розділ, і ви чули, мабуть, цей вислів «Зима, що нас змінила». Мені здається, зміни відбулися в країні такі, що справді, ну щось сунулося, точка неповернення, очевидно, люди прийшли. Вони зрозуміли, що вони мають право, але крім права, люди ще мають і відповідальність. Ну, ми хотіли поставити таку частину цього, що хто відповідальний, відповідальність людей, да? Це публічні простори і за своє місто. Може, одна справа, ви маєте право на творення, на участь, на свій голос, на свій апропріацію, не апропріацію, тобто на да, засвоєння і присвоєння цих просторів, а з іншого боку, ви маєте відповідальність за те, як ви використовуєте, хто платить, хто не платить, як ви поводитеся там, як ви комунікуєте, ну, от якісь такі норми між собою, поведінки в цьому просторі, це теж дуже важливо. Це питання, до речі, поставало на оцих публічних обговореннях, коли йшлося про конкурс «Територія гідності» і, власне, я не знаю, чи ви слухали, я не думаю, що це... Тобто нещодавно була така, ну, досить, мушу сказати, позитивна новина, що нарешті, з одного боку, там президент підписав указ, нарешті, після проведення конкурсу, 2 роки прийшли, чи 2 роки, 15-му, це влітку було, що виділяється земля, там вшанування створення меморіалу і музею. Музей – це справді, ну, серйозна річ, тому що люди
ці артефакти почали збирати, музеїфікувати, фіксувати все це ще під час всього. І я думаю, що ви знаєте свого колегу Василя Рожка, який цим всім займався, який настільки близько до серця все це діло приймав і приймає. І нарешті виділена ця земля, власне, ділянка, яку ми відразу призначали би під музей, Інститутська 3-5, власне, місце, де оці всі найжахливіші події, покажу, будь ласка. І структура книги. Я могла би говорити багато, тому що це можна справді говорити багато, тому що це і особисті емоційні переживання, і якісь там академічні рефлексії. Але це вже, от ви бачите, що це вже третя, хоча де-факто це четверта книжка. У нас ще була стратегія розвитку Києва, перший випуск, він взагалі вже бібліографічна рідкість. 2011 рік. А потім ми думали, що ми будемо так, 12-й рік у нас була анатомія міста, потім у нас було місто і оновлення, 13-й рік, потім ми хотіли в 14-му році випускати, але от всі ці події турбулентні такі, так що аж ми затягнули до 17-го року. Значить, у нас вже з'явилось на деякі книжки, ми робимо, у нас така традиція, дві, власне, що ми робимо такі відкриті call for papers, запускаємо на цю Humanity Network, і нам присилають з усього світу. І з усього світу це означає, що із Австралії, із Індії, і з Нігерії, і з Америки, і з Греції. Ну, це американець зі своїм співавтором з Греції, якого я ніколи не зголошувався, це його академічний партнер. Але в кожному разі у нас дуже багата географія виходить. І чому ми справді дуже раді? Тому що виявляється, що власне, є деякі суто українські питання стосовно публічних просторів, а є питання такі, які турбують такі глобального масштабу. Оця апропріація, комерціалізація або відвоювання заяви про своє право на місто, і, власне, намагання реалізувати це своє право на місто. Структура у нас вийшла така досить строката, але я думаю, що все-таки більш-менш воно структуроване вийшло. У нас є революція, тобто ми говорили, що публічний простір – це місце політичного, це революції відбуваються де? Вони відбуваються в публічному просторі. Ми говорили про політики публічного простору, власне, як використовують, хто визначає, призначає, що там, власне, визначає, як буде використовуватись простір, визначає, як він публічний, непублічний, межі і границі цієї публічності, тому що, знову ж таки, публічний простір – це не винахід, так би мовити, після совєтів. Так, за совєтів теж були публічні простори, і в деспотіях є публічні простори, але просто межі цієї публічності розуміються і комунікуються в інший спосіб. У нас є розділ про історію, тому що справді важлива репрезентація і розуміння історії, воно відбувається в публічному просторі, оці спільні комеморації, переживання, ритуали публічні, репрезентація пам'яті локальної, національної, у нас це колізії. І, власне, оце от така у нас досить получилась. Тут ви бачите, що у нас, крім, тут у нас інтернаціональна, це команда зібралась, але в принципі це питання болюче, от переосмислення репрезентації пам'яті і конфлікту пам'ятей в публічному просторі. Оце, мабуть, таке суто українське питання, мені здається. Хоча воно присутнє і у інших, але цього разу у нас, значить, було багато пропозицій саме в такому ракурсі. У нас є розділ про трансформації публічного простору, тому що його перепристосовувати, відвоювати, що з ним зробити. У нас трошки неправильно тут зроблено це. Єгор Власенко писав про теличку, про деіндустріалізацію міста, тобто про те, як, що робити з колишніми індустріальними зонами, так, які тепер після індустріалізації 19 століття
20-го століття, раптом ми бачимо, що ціла куча заводів, які не працюють, і вони як ну, такі території, з якими треба щось робити, поставити питання. З іншого боку, от тут йдеться про тих революція Сіклавіар, переосмислення публічного простору Лос-Анджелеса. Це Джон Ллойд із Каліфорнії, із Лос-Анджелеса написав, так що ми трошки тут помилилися, як велосипедисти відвоювали у суперавтомобілізованого міста світу, відвоювали своє право на місто. Ну і у нас є образ проєкт, розділ, там, де найбільше він получився, там, де і образ цих публічних просторів, і пропозиції, що з ними можна робити, і як їх люди розуміють, як їх представляють, і так далі. Я думаю, що я ще одне уточнююче запитання задам вам, тоді передам слово Ігорю. От про це незадоволення, яке незадоволення і задоволення водночас, ви так коротко згадували. Однак мене цікавить питання термінології, питання, власне, чому публічні простори, а не громадські. То я так розумію, що за кожним із цих термінів існує певна певне підґрунтя, певна дискусія, певна традиція. Чому ви вирішили використовувати, власне, публічні простори, а не громадські? Ну, ми вирішили все-таки дотримуватись певного, очевидно, да, новошкола, термінологія. І ми хотіли вивести це все діло від публічного форуму, від публіки, від доктрини публічного форуму. І це дуже важливо для нас, щоб звучало саме, от саме звучало це. Тому що, ну, щоб звучало у нас трошки, да, від американської конституції, від доктрини цього публічного форуму. І ми говорили про те, що от люди стають публікою або громадою міста, тому що місто – це не моя теж улюблена сентенція, те, що я кажу студентам, місто – це, і власне, це говорилось впродовж там кількох тисячоліть історії і міст, і людей, що місто – це не камені, а люди. Місто – це поліс, і, власне, це свідомі громадяни. Звісно, там питання, хто громадянин, хто не громадянин, воно піддавалося ревізіям, переосмисленням і переглядам, але, в принципі, от публіка стає публікою міста, громадяни, люди усвідомлюють себе громадянами саме в публічному просторі, в публічних просторах міста. Це дуже важлива річ. Ну і ще я там у цьому вступі, я цитую, ну, я, в мене давня така, як сказати, любов до такого митця, як Віта Акончі, от, можливо, якщо відкрити там в гуглі, подивитись, він такий дуже специфічний, але він класик публічного мистецтва, він весь час ставить це питання, що таке публічне, що таке приватне, межі приватного, публічного, і ви подивитесь, у нього це червоною ниткою, всю його творчість, але у нього була от така стаття, там, де він писав, от, там пару цитат, що публічний простір, з одного боку, є два види публічного простору. Простір, який стає таким, коли люди відвоюють його, а друге, коли, значить, от є, ну, мають право на це. Так? А ще є питання того, що от його можуть забрати, він може зникнути, коли люди не хочуть нічим поступатись, тому що це простір не загального, як сказати, такого ідилії, так, консенсусної ідилії. А в принципі місто, знову ж таки, ще одна моя улюблена сентенція, що місто – це простір конфлікту, тому що всі люди, ну, індивідууми, так, групи, вони мають всі свої інтереси, кожен переслідує свій інтерес, але вони живуть чомусь, щось їх тримає спільно на цій території, і це, очевидно, і візії майбутнього, і візії минулого, і якісь треба мати інструменти і можливості створювати і комунікувати ці візії. І, власне, для цього ми здавна служили в містах, в деяких ці публічні простори. Власне, тут йдеться скоріше, ви бачите, що у нас ця така, з одного боку, досить строката географія, з іншого боку, ми не зачіпали сходу, тому що там це трошки в інший спосіб відбувається. Це не означає, що вони якісь не такі, а просто у них ці всі соціальні мережі і структури працюють в інший спосіб. У них інші кліматичні умови, зокрема. І збиратись на величезній площі, коли у вас 50 градусів в тіні, мабуть, не дуже, хоча в Єгипті люди збирались, але це вже прийшла ця традиція окупації туди.
якщо ви відповіла на ваше питання. Я думаю, що ми можемо продовжити з цією темою публічного чи то пак громадського простору з Ігорем Тищенком і поговорити, власне, не стільки про простір, скільки про ті публіки, про ті аудиторії, які з одного боку творять, з іншого боку підтримують, а інколи навіть руйнують через свої невирішені конфлікти або ж через свої особисті інтереси, те, що ми називаємо публічними або громадськими просторами. Тобто, для кого цей простір і хто його творить? Це моє питання до тебе. Дякую, Наталю. Ще раз радий всіх вітати. Дякую дуже за запрошення. І Наталі, дякую за модерацію Центру міської історії за запрошення. Ну, власне, ми, як казала Світлана, намагалися йти від такої рамки політичної, політичної в сенсі полюсу, політичної в сенсі низової політики, в сенсі того, що спільна справа – це і є політика, а не політики, в сенсі політичних, тобто в сенсі політичних рухів, а не політичних партій. І якраз тут це поєднується з тим питанням, яке поставила Наталя, тобто питання, хто ж є публіка, хто творить простір. Саме для цього ми задали таку в першому розділі, який ну, не називається окремим іменем, а просто вступний розділ, задали таку концептуальну рамку. Саме усвідомлення, аналіз, інтерпретація публічних просторів, публічності міського життя і процесів, які відбуваються, саме зліва, з позиції неомарксистської урбаністичної теорії, тобто критика, власне, критика зліва, сказав Берлан Бар, тобто подивитись, власне, з позиції економічних, з позиції, хто творить публічні простори, хто їх споживає, хто за це відповідає. Саме тому у нас в дві вступні статті це, власне, класики критичної урбаністики, критичної урбаністичної теорії Сета Лоу Девід Харві, які відповідають на питання, хто відповідає за публічні простори, хто їх творить, чому вони споживаються в різний спосіб, чому ті, для кого, за чиї податки вони створюються, не можуть часто в них потрапити чи до них достукатися, да, їх якось відкрити, їх апропріювати. Ось, да. Або ці практики набувають дійсно якихось збочених форм, ну тут уже я не хочу вдаватися до цього, бо немає норми, насправді, так, нас вчать психоаналітики, немає норм, тобто все варіація норми, немає збочень ніяких. Ось, і хто ж є тими, хто є представниками публіки, хто представляє публіку, чи є це публіка, чи є це публіки, я насправді тут більше... Особисто я погоджуюсь тут і слідую власне думці російського дослідника сучасного Олега Печенкова з Петербурга, що це якраз проблема для пострадянського міського простору, для пострадянських міських трансформацій, що весь час, ну 70 років, да, майже століття в нас була одна публіка, да, одна партія, один народ, одна публіка, радянська людина, а насправді є безліч різноманітних публік, кожна з яких в різний спосіб апропріює, використовує публічний простір, кожна з яких використовує публічний простір для своїх потреб. І дійсно, якщо ми говоримо, що місто – це простір конфлікту, якщо місто – це простір усвідомлення і модерації, власне, конфлікту, це місце, де поступаються, але в той же час виборюючи своє, поступаючись, то ми і не можемо говорити про щось єдине, тобто немає ніякої, не можна ніяк виразити якусь одну українську національну ідею в публічному просторі, або не можна зарезервувати публічний простір лише для українців, да, і вигнати там ромів, як вигнали з Києва, з мікрорайону Березняки перед цим перед Євробаченням. Да. Ну це, звісно, окрема тема. Тобто не можна резервувати для якоїсь окремої публіки, бо не існує ніяка публіка. Це якраз та критика, до якої вдавалася Ненсі Фрейзер, наприклад, критикуючи Габермаса, власне, одного з авторів цієї сучасної концепції публічного простору. Тобто немає ніякої публіки, єдина, яка засідає в кав'ярнях, універсальний, з універсальними характеристиками, неподільний, в якій бідний і багатий однаково володіють однаковими правами. Насправді, у них різні права. Публічний простір, він здавалося б, що він обнулює всі привілеї, які існували. Да? Він обнулював там в часи Французької революції, зараз уже ні. І ті, у кого є привілеї, вони публічний простір в наших містах, як показують Девід Харві, Сателлоу, Маргарет Майер з Берліна, власне, вони показують, що
публічні простори не демократичні, а в нашій країні впевнений, що вони не демократичні, вони здатні підсилювати і множити всі ті нерівності, які є. І, мабуть, що зараз я вже зараз я завершу думку, да, і може Наталя уточнить. Завершу думку, що, як на мене, одна з великих проблем, публічних просторів в Україні, це те, що є соціальні групи, які узурпують право на публічний простір. Тобто окремо можна говорити, я думаю, що ми зараз ще поговоримо про те, власне, як, що таке право на простір в українських містах, право на місто в українських містах, як воно трансформується, які є ініціативи, рухи у зв'язку з цим. Але одна з проблем – це узурпація окремими групами, узурпація кимось, да? Чи це політичні сили можуть бути, чи це можуть бути представники малого міського бізнесу, який насправді не малий, да? Тобто власники вуличної торгівлі, орендарі, чи це можуть бути автомобілісти, які приватизували весь публічний простір взагалі в усій країні. Да? Тобто десь велосипедисти приватизували, там, не знаю, в Копенгагені може. А у нас де-факто автомобілі, власники автомобілів приватизували, тобто навколо яких обертається, тобто є групи, навколо яких, як навколо автомобілістів, обертається вся та величезна економіка публічних просторів, публічних робіт, міських бюджетів, про які говорить Девід Харві. Тобто подумати, наприклад, взяти київський бюджет, там левова частина капітальних видатків обертається навколо автоінфраструктури. Тобто у нас ми намагалися... Це алюзія до того, що ми намагалися якраз і цю тему піднімати, і авторів якось спонукати також і про це думати, власне, чиї права маніфестовані, і дійсно, чому за кошти всіх платників податків оплачують якісь обрані групи щось. Я так розумію, Ігор відповідав за незадоволення публічними просторами. Так, а хто відповідав за задоволення? Тобто, у нас річ, я просто до Ігоря, як... Така полеміка, мабуть, те, що по місту виникає, як кажуть будівельники. Річ у тім, що от, ліва критична теорія – це дуже класна річ, коли вам потрібна критика. Не коли вам що потрібно, коли вам будувати, а коли вам потрібна критика. І вони дуже класно доповнюють одне одне. Ті, хто хочуть будувати, і коли вони дослухаються до лівої критики, власне, всі ці ідеї і справедливого міста, і права на простір, вони всі постали, значить, із, тобто тим, чим оцей toolbox, тим, чим користуються архітектори і планувальники сьогодні, ну, в притомних країнах, він постав із критичної лівої теорії. Хоча це з одного боку. З іншого боку, Ігор, розумієте, ви говорите, ну, тобто, ідеалу не буває. Ми ставили питання, що має бути сформульований якийсь ідеал публічного простору. А з іншого боку, ну, ніколи його, ми розуміємо, що ми ніколи його не досягнемо. Але є таке питання, і про це писала теж лівий критик Шанталь Муф. Вона писала про те, що свого часу, що допоки ми дискутуємо щодо меж публічного, не публічного, от до тих пір ми залишаємося в полі демократії. Той же лівий критик Клод Ліфорт писав про іншу, про, з одного боку, апропріацію владою простору, коли приписані значення. Той же Ліфорт писав про апропріацію в сенсі от, присвоєння людьми, то, ну, от, цього повернення апропріації і здійснення свого права на місто. Так що є різні речі, я думаю, що от, скажімо, я студентам люблю поставити питання. Кажу, ви говорите прекрасно про публічний простір. Повіть собі, прийшли роми не на Березняки, а, скажімо, на Софіївський майдан, або на Михайлівський майдан, і там, або там, тоді ще, це ще до Майдану стало. Прийшли на майдан, значить, і в цих фонтанах розташували своїм, значить, табором з кибітками. Ну, рома може добре і, ну, значить, і зручне все, але чи ну, є інші користувачі, є інші мешканці міста, яким це може не зовсім подобати. Значить, треба це якимось чином. Я розумію, що роми – це така, ну, спільнота, яка найбільш гнана, я маю на увазі, ті, що подорожують, тому що є місця там, де вони живуть, настала, але це окреме питання. Тобто ми повинні комунікувати, ми повинні про це говорити, ми повинні ці питання ставити, ну і, звісно, максимально... Звісно, мотивувати всі конфлікти, так. Правильно. Тобто конфлікт, він буває
конструктивним лише тоді, коли він веде до якогось спільного ґрунту, який можна вибудувати в результаті дискусії. Але це ж питання теж спільної мови для дискусії. Тобто, чи завжди ми можемо експертне знання, яке нав'язується згодом як основна мова цієї дискусії, насправді, наскільки... У нас просто цього от експертного знання, на жаль, не виробляється. Воно би вироблялося, якби була стала традиція. Навіть, ну, от ви бачите, що, ну, я без, те, що без такої скромності можу сказати все-таки, що ми, мабуть, єдине видання, да, яке спеціалізоване, яке більш-менш таке регулярне, ми далі все-таки хочемо стати більше регулярними. І, мабуть, єдине, що, яке спеціалізується в цьому. І це теж є проблема, тому що немає експертів. Але це дуже добре, що навіть серед вас, серед редакторів і редакторок є оця дискусія. Ну ми не можемо, у нас немає єдиного, бачите, для цього нам потрібна хоча ж двох голів. Так, звичайно, пані Владислава. Стосовно відсутності спільної платформи якоїсь, я от можу пригадати такий практичний випадок з київського життя. Наша міська адміністрація докладає зусиль для того, щоб розробити новий статут територіальної громади Києва, бо попередньо вже, ну, морально застаріло. І ключове питання, яке хочуть покласти в основу цього нового документу, це саме публічний простір. І почалася робота, обговорення, зустрічі, і потім адміністрація ініціювала міжнародну конференцію, на якій було кілька панелей, обговорювалися термінологічні аспекти і деякі інші. Я от пам'ятаю, на заключному вже, на заключній сесії ректорка навчального закладу, в якому це відбувалося, аналізуючи перебіг конференції, звернула увагу на те, як багато було цікавої інформації, ці прекрасні громадські активісти, які розповідали про свої проекти, про свої зусилля. Але чого це вони ламають баркани? Адже є закон. Я думаю, що це можна просто без коментарів залишити. Тобто термінологія, да, публічний простір, громадський простір, суспільний простір є відзеркаленням того, що є, ну, якісь принципово різні підходи. І ця книжка, вона, очевидно, дуже важлива саме для того, щоб це класти теоретичний ґрунт, для того, щоб потім ті, хто каже, є закон, і ті, хто стоїть на позиції, що громадяни мають право, колись таки в комунікації помирилися між собою. Але мені здається, дуже важливо те, що пані Світлана сказала про те, що право завжди тягне за собою відповідальність, що ми не можемо нести то лише одне поняття право на місто, яке ми відвоюємо, а потім починаємо поводитися з містом так, як нібито воно лише наше. Я думаю, що ми продовжимо з вами, пані Владиславо, і перейдемо теж коротко до тої інституції, яку ви представляєте, щоб ви могли нам детальніше розповісти про Центр урбаністичних студій Національного університету Києво-Могилянська академія, про те, які цілі ви ставите перед собою, і ви, як молода інституція, яка шукає свій шлях, шукає свою нішу, свою аудиторію, свою публіку, врешті-решт, як ви вибудовуєте своє бачення того, що ви маєте робити і для чого? Дякую дуже, але з вашого дозволу я ще на 2 секунди повернуся до теми книги, оскільки, я думаю, важливо тут присутнім, і тим, хто, можливо, потім буде читати про цю подію, сказати, що урбаністичні студії – це цикл видань, який здійснювався за підтримки фінансової, ідеологічної, організаційної представництва фонду імені Гайдріха Бьолі в Україні. І попередні книжки, їх вже немає в паперовому вигляді. Тиражі вже розійшлися, але на сайті представництва фонду імені Гайдріха Бьолі в Україні можна знайти PDF-версії. Чому важливо взяти з собою сьогодні додому паперову книжку, 3-й випуск? Тому що 2 статей, на яких наголошував колега Ігор Тищенко, в PDF-версії не буде. Девід Гарвій і Сет Лоу будуть тільки в паперовій книжці. Тому, будь ласка, візьміть з собою, бо в PDF-ках ви цього не прочитаєте. Паперові книги також перше і друге видання є в бібліотеці Центру міської історії. Якщо ви хочете погортати не PDF-формат, а власне реальну книгу, запрошую до нас в бібліотеку. Зараз я перепрошую 1 секунду і спробую завантажити.
дуже коротку презентацію про наш центр. Колега Наталія Тріщенко сказала, що ми справді молода інституція, центр урбаністичних студій задумувався, обговорювався, якось так от в уяві, в думках формувався кілька років, і це в першу чергу була ініціатива Світлани Шліпченко. А потім він нарешті інституційно оформився восени 2015 року. Центр урбаністичних студій було затверджено рішенням вченої ради Національного університету Києво-Могилянської академії як науково-дослідницький підрозділ. Так само, як і видання урбаністичних студій, підтримуваний фондом імені Гайдріха Бьоля. Нас троє. Тут ви бачите двох. Ми зі Світланою ділимо роль керівниць. А ось там в передостанньому ряду сидить Марія Борисова, наша координаторка. І от ми втрьох намагаємося промотувати, просувати, розвивати наш центр за допомогою чималої вже кількості колег і інституційних, і особистих. Знаходимося ми, само собою, зрозуміло, на території, щось у мене не виходить з цією презентацією, бо я не вдягла окуляри, не бачу, на які клавіші тицять. Кнопочку, да? Ігор, можете мені... Ігор, там? Тут. Ми знаходимося, оскільки ми є в структурі Національного університету Києво-Могилянська академія в Могилянці. Це ідеальне місце для спостережень і дослідження, просто безмежжя тем. І вони у нас довкола, і ми перше, що зробили, почали досліджувати наш кампус. Одна із наших стратегічних таких програм – це кампус «Наукма. Нова якість в старих стінах». Ми провели кілька круглих столів, зробили дослідження, опитування, картографування. От Ігор Тищенко в тому числі брав в цьому участь. І так на якийсь час трошки це зупинилося, аж раптом з'явилася студентська ініціатива, яка називається «Revitalize Наукма». І ці молоді люди хочуть вдихнути нове життя в частину університетського кампусу, в якому досі присутні елементи колишнього військово-морського політичного училища, яке знаходилося в Могилянці, ну, точніше, на території, в приміщеннях Могилянки до відродження університету 25 років тому. І оці от асфальтові безмежні простори сьогодні студентство намагається переосмислити і зробити наситити життям, тобто це певною мірою право на місце, якщо не на місто, реалізоване також через дослідження і практики із застосуванням теорії малих справ, я би сказала. Серед того стратегічного, чим ми займаємося, так чи так з'являється тема публічних просторів. І це не лише збірник, але і практика. Ми на межі, тобто постійно в полі дослідження через участь в якихось заходах, ініціативах і намагання їх якось рефлексувати. У кожної з нас трьох по-своєму. У когось через академічну науку, у когось через просвітництво, що теж є дуже важливим, тому що у Львові, можливо, завдяки в тому числі центру міської історії ситуація краща, в Києві деякі люди досі запитують, а що таке урбаністика і хто такі урбаністи. Доводиться це розтлумачувати, що це не ті, хто хоче знести старий Київ і побудувати хмарочос, це щось зовсім інше. Я не жартую, мені нещодавно довелося брати участь в такій от комунікації. Публічний простір сьогодні у Києві, на якому ми сконцентровані, це в тому числі питання декомунізації, які, зважаючи на столичний статус міста, інколи реалізуються гостріше, ніж в інших містах, містечках України. І тому ми долучалися до... Перепрошую, десь я загубила пару картинок. Ось. Ми долучалися і до організації низки дискусій, досить таких широких міждисциплінарних стосовно урбанонімії, і говорили про монументальне мистецтво в публічному просторі.
І інколи просто ставали на захист якихось пам'яток. Тут ми комунікуємо з нашими постійними партнерами, українським кризовим медіа-центром, співпрацювали свого часу із Інститутом національної пам'яті, з Національним художнім музеєм України. І ці заходи, вони, знаєте, викликали інтерес, і потім у нас така широка географія вийшла. От у книжці міжнародна широка географія, а у зв'язку з цією практикою, до якої ми залучені, у нас вийшла внутрішньоукраїнська цікава географія. Слов'янська, Маріуполь, Львів, Вінниця, Харків, Дніпро і так далі. Про ці речі цікаво говорити з людьми з різних регіонів України. І так чи так, публічний простір – це стратегія, яка буде продовжуватися, і ми запрошуємо вас долучатися. Зокрема, от у нас на початку липня має бути це літня школа. Дедлайн 20 квітня, але, можливо, буде продовжений. Заходьте до нас на сторіночку Центру урбаністичних студій на Фейсбуці, або пишіть нам на нашу адресу, або дзвоніть нам, ми залюбки допоможемо вам подати аплікації. І сподіваюся, що ми з вами зустрінемося в Києві, і тоді, можливо, більше розповімо про те, чим ми займаємося, бо в кілька хвилинній презентації, якщо я зараз почну вдаватися в деталі, наприклад, у нас зі Світланою досвід роботи в якості громадських експерток в Раді громадський конкурс території гідності, це рік роботи. Світлана зараз бере участь в художній раді, в департаменті містобудування і архітектури, Ігор Тищенко теж. Я в раді громадській, яка має на меті якимось чином врегулювати конфліктну ситуацію навколо так званого чорного театру, нового театру на Подолі на Андріївському узвозі. Я знаю, що це кейс, як зараз кажуть, національного вже рівня, бо він широко так розійшовся завдяки медіа. Тобто, знову ж таки, наш молодий центр поєднує в собі гостро актуальні процеси, в яких ми беремо участь в якості консультанток або громадських експерток на громадських засадах. І це дає дуже широкий цікавий матеріал для дослідження поділ, де ми знаходимося в самому центрі історичного Подолу. З часом має стати центром великої дослідницької програми, мета якої визначення індикаторів сталого розвитку, що для Києва теж є серйозною проблемою. Але попереду у нас ще становлення, і от саме тому ми дуже сподіваємося, що досвід наших колег львівських нам в цьому допоможе. Дуже дякую за запрошення і за можливість бути тут разом з вами. А ми дякуємо вам навзаєм і щиро бажаємо успіхів в розбудові інституції і в знаходженні своєї ніші, свого місця, і щоб ця ніша потрохи розросталася, і щоб вам було комфортно. Отож, я думаю, що на цей момент ми так закинули декілька вудочок. Ми дуже багато насправді дискусійних тем підняли навіть за цю коротку розмову. І якщо у вас є запитання чи щодо змісту цієї публікації, яку, я сподіваюся, ви вже мали нагоду погортати, чи щодо виступів, чи щодо Центру урбаністичних студій, то я ласкаво запрошую вас піднімати руку. Будемо працювати за правом піднятої руки. Я буду підходити з мікрофоном. І якщо ви теж маєте питання до когось конкретно, будь ласка, уточнюйте до кого саме. Якщо до всіх, то теж кажіть про це. Дякую. Дякую, дуже-дуже цікаво було почути, дійсно, трошки теж про вашу роботу над самим цим збірником. Є питання, власне, стосується того, чи можете ви розкрити секрети вашої редакторської кухні, і, власне, чи слідуєте ви якими засадам peer-review, чи маєте якісь свої власні такі підходи, чи якісь ваші власні розуміння того, яким чином працювати, коли ви отримуєте неймовірну кількість подань, тобто яким чином дійти, сформувати концептуальне цілісне число. Ну і теж, безумовно, таке питання, не знаю, може провокативне, тобто про власне, певну політичну агенту, яка, безумовно, стоїть за подібними проєктами, тобто яким чином ви почуваєтесь при відборі ваших статей, тобто чи ви почуваєте, тобто, ну,
через підтримку фонду Гайнріха Бьоля? Тобто, чи ви почуваєте необхідність, тобто, провадити саме цю політичну агенду? Тобто, чи ви, тобто, яким чином ви бачите себе, чи ви усвідомлюєте і, власне, ну, якби відкрито маніфестуєте те, на якій точці ви стоїте? Тобто, чи ви надаєте можливість, тобто, якомусь великому спектру політичних висловлювань? Тобто, чи є для вас тут якісь межі, якісь рамки? Чим я так, значить, політична наша, яка у нас немає, у нас дискусія взагалі, і у нас це все відбувається дуже демократично. З одного боку, з іншого боку, ми авторів і авторок наших завжди попереджаємо, що навіть коли ви вже після, тобто ви не можете по короткому абстракту, навіть із 500 слів, зробити висновок про те, якої якості буде стаття. Тому ми всіх наших авторів і авторів попереджаємо, що ви подаєте ту статтю, і потім редакція залишає за собою право вирішувати, проходить чи не проходить. А крім редакції, крім редакційної ради, взагалі, то зараз вона складається з нас трьох. Це Ігор, Юля, Попова і я. А наразі, але вона у нас, ну, змінюється від числа до числа, в залежності від направленості, номера. Ну, ми ще запровадили такий інститут як дорадча рада, куди війшло кілька людей, яких ми і знаємо, і шануємо, і як науковців, і практиків, і ми інколи просимо їх теж подивитись, щось порадити. Рішення ми приймаємо колегіально, у нас немає жодного, ну, якогось тиску, ну, Ігор може підтвердити, у нас єдиний є тиск, це дитина. І тоді, ну, інколи з цим бувають проблеми. А так, а з іншого боку, фонд Бьоля, ми існуємо в рамках програми «Підтримка демократії». Ну, я думаю, що це вже говорить саме за себе. Тобто вони не виставляють на... У нас є певні... Тобто ми б з ними не співпрацювали, і вони б не підтримували центр. І публікації ці, ви бачите, що вони з 11-го року, ще до тих часів, як з'явився центр. В принципі, у нас спільні цінності. І ми не можемо сказати, що ми силуємо себе, і, значить, от ми мусимо говорити те, що приємно буде почути фонду Бьоля. Ми говоримо, власне, от те, що спів іде в унісон, там, в тон з нашими цінностями, і відповідно ці речі в чомусь збігаються, в чомусь можуть, ну, у нас ще не було. Розбіжностей серйозних не було. І ми все це тіло комунікуємо, у нас процес роботи, що ми збираємося, обговорюємо ці речі, і це все відбувається на колегіальних засадах. Дякую. Я можу додати пару слів, да, про повістку. Я думаю, що... Я звик тримати в Києві. Думаю, що це, ну, тобто, це таке дражливе питання, да, чи є ми грантажерами, чи не є ми грантажерами. Я думаю, що це була, власне, суть, та прихована запитання. Ось. Фонд Гайнріха Бьоля – це, як ви знаєте, німецький ліберальний фонд, який спонсорується за гроші німецьких платників податків, як і всі партійні фонди в Німеччині, тобто у кожної партії, у християнських демократів, у лівої партії, власне, у Ді Лінке, у всіх є фонди, власне, партійні. Спонсоруються вони з платників податків усієї Німеччини, з усіх німецьких громадян, відповідно до пропорційної представленості в Бундестазі. Тобто, скільки відсотків отримала Зелена партія, чи скільки відсотків отримали християнські демократи, скільки відсотків пропорційно від загального бюджету на ці потреби буде йти на фінансування фонду. Це по-перше. По-друге, збірка, власне, підтримується довголітньо в рамках фондівської програми підтримки демократії в Україні. Що це означає? Там є і урбаністична складова, і історична складова, складова щодо пам'яті, конференція нещодавно була, на Києві теж також були. Ось, власне. Це ще один з напрямків. І, чесно кажучи, по концептуальній рамці цієї книги ми мали бути грантажерами в іншого фонду. Фонду Рози Люксембург, насправді. Тобто ми, мабуть, що повістка, я думаю, ну, умовно, так. Да. Тобто дивіться, якраз специфіка в тому, що фонд підтримує єдину в Україні періодичну наукову, власне, публікацію, дослідницьку публікацію з
урбаністичних досліджень, з міських досліджень. І на цьому, власне, вплив закінчиться. Тобто повістку, адженду, контент ніхто не визначає. Підтримується видання, ну, дизайн, видання, поширення. Да, і, власне, і центр урбаністичних студій. Але сама повістка дослідницька ніяк не формується. Тобто ніхто не задає параметрів, що досліджувати, як досліджувати, власне, обсяг статей. Тобто оцих всіх речей немає. А щодо редакторської кухні, додам буквально два слова ще. То ми формуємо адженду видання, і розсилаємо її через загальні відкриті, власне, дослідницькі портали. Внутрішні, власне, зовнішні розсилки, українські портали і так далі. І потім обираємо редколегію статті відповідно до того, чи відповідають вони адженді, чи ні. Потім вже працюємо з авторами. Тому я не знаю, чи можна сказати, що в нас є цей класичний принцип peer review чи double peer review. Його немає. Да. Тобто ми працюємо в цій збірці, редколегія складалася з трьох людей плюс дорадча рада. Попередні дві там були ширші набагато, ну, власне, більше людей було вдвічі там, чи втричі ширші були редакційні колегії, да, тобто там просто були фокуси своєрідні. Тут уже фокус, власне, звузився, і, відповідно, люди, які займалися колись урбаністичними дослідженнями, їх кількість невпинно зменшує. Ну, в Києві, принаймні, їх чомусь кількість зменшується. Тобто там Аня Хвилі, Надя Парфан перестали займатися урбаністичними дослідженнями, ну, це такий приклад, стали робити культурні проекти. Кількість урбаністів збільшується, а урбаністичних досліджень зменшується. Можливо, я теж втручуся і продовжу питання Іри. Не тільки щодо цієї збірки, а щодо попередніх. Чи були у вас випадки відхилення статей? І якщо так, то з яких причин? І, ну, можна не називати, звісно ж, імен тем, але, можливо, якось так загально окреслити. Ми вже не пам'ятаємо, але це була, власне, якість виконання. Я вже не пригадую, бо це було справді давно, але були випадки і в цьому числі, і в попередніх. У попередньому місті оновлені були, і це передусім якість виконання, те, що нас не влаштовує рівень академічний. Ми відразу пишемо, що нам потрібно, щоб це було не наукообрази, які, ну, от, цінуються нашими цими академічними монстрами, а щоб це було, ну, форма есею. Але в академічних рамках, щоб це люди читали, але щось із цього дізнавали, і щоб були всі параметри, ну, і обсяги, так, і у нас обсяги більші. Ніж, ну, класичні то ми взагалі до уваги не беремо. Давайте сміливіше, а то мені доведеться далі задавати запитання. Так, Ірина Мацевко. Дуже дякую за те, що ви робите. Дякую, що запрошую. Ці речі важливі і цікаві. Про те, що говорив Ігор, цю урбаністику, з якої виходять і входять, дуже багато зараз, це, по-перше, дуже модне слово, це модний рух. І оця межа дає урбаністика, дає не урбаністика, як дослідження, як активізм, як інші форми, от з цим всім. Складно, напевно, розібратися, тому моє перше питання до вас, якби ви сформулювали, як одні з багатьох урбаністів академічного там середовища, що таке урбаністика для вас і урбаністика в Україні. А друге, ви є дослідницький центр в Києво-Могилянці, але Києво-Могилянка, перш за все, це є освітній заклад. Як ви бачите урбаністику як напрям, як дисципліну в університеті, і тут, напевно, ще більше питань, ніж відповіді, тому що це така інтердисциплінарна. Як цього навчати, чи треба, де воно має бути, і якщо ви навчаєте, то які курси, і яке ваше бачення цього? От. Дякую за це питання. Ну, я вам чесно скажу, що я, ну, тобто я за те, щоб ми розділяли урбаністику, тому що все-таки це стосується більше активізму, якогось усвідомлення таких речей активістських, і урбаністичні студії. Власне, ми назвали урбаністичні студії, тому що це вивчення міста з різних точок зору, з різних фокусів, ракурсів. Ми складаємо таку мозаїчну картинку.
яку от ми можемо побачити. Кожен приносить свою там цю часточку. Є література, ми дізнаємось багато з літератури, ми дізнаємось багато від соціологів, ми дізнаємось багато від географів, дізнаємось багато від урбаністичних антропологів, тобто, ну, це така від економістів, від транспортних, тобто це така дуже від інженерів, це дуже комплект від архітекторів, звісно. Але є планування, а є ну, те, що називають урбанізм або містобудування, це різні речі. От те, що ми би бачили, чому ми, власне, в університеті заснували цей центр. Тому що нам би хотілося, щоб десь... Тому що можна було назватися черговим інститутом там чогось і стати громадською організацією. Але їх ну, дуже багато з одного боку. А з іншого боку, от я вже певний час просто працюю з студентами з 10-го року. Я читаю курс, який називається «Місто у спеціальному загальнокультурному дискурсах». Тобто це погляд на місто, і це ну, історія про те, як формувався цей спеціалізований дискурс про місто, з чого він поставав, як, значить, от які там планувальні, культурні речі його формували, і як все це відбулося в результаті, ну і певні там нюанси, проблеми, які ми бачимо сьогодні, які були раніше, там і все таке інше. І є студенти, є зацікавлення, і чому б нам це далі не розвивати? Нам така ідея на думку спала. Ми зробили цей центр, як, власне, по-перше, нам потрібна тяглість традиції, тому що за один триместр чи за два триместри, от Ігор курс, наскільки я пам'ятаю, було два триместри, да? Один історія української архітектури, а другий, значить, це курс про місто. І от ви робили кейси про контрактову. Ми робили дослідження. Вони це робили. І тоді можна хоч якось впродовж року, хоч якось працювати зі студентами, якимось чином це знання. Тому що університет – це місце, де продукується знання, підтримується. Тобто це якась ну, фундаментальна річ, яка не зникне завтра. Ми будемо сподіватися, що вона не зникне. Да. А бачимо ми це діло, все-таки ми би хотіли, ну, наша така, я би не сказала, що це утопічно, хоча треба мати, да, оцей ідеал утопічний перед собою, а це така, ну, і не wishful thinking, а це щось інше, ми хочемо велику, ну, з часом, очевидно, працювати на велику програму містопланування в Могилянській академії. Але починати ми хочемо, ну, намагаємося починати з сертифікатної програми з урбаністичних студій. Ми домовились, тобто є зацікавлення від соціологів, є зацікавлення від екологів. І от ми намагаємося зробити таку сертифікатну програму наразі. Я, з вашого дозволу, ще пару слів додам. Тут, правда, дуже багато запитань. Їх поки що справді більше, ніж відповіді. Але в нашій ситуації, я маю сказати, університет Києво-Могилянська академія виявляє значно більшу гнучкість, ніж інші університети в Києві. І вони дуже зацікавлені в тому, щоб цей напрямок розвивався саме як не лише дослідництво, да, але щоб це стало якимось інституційно оформленим і таким тривалим напрямком викладання. Я не кажу поки що, навіть в думках до цього, поки що не наближаюся про кафедру, але, ну, цитуючи колегу Світлану Шлипченко, wishful thinking, можливо. Принаймні, вже на даний момент у нас є така вже не спорадична співпраця з колегами з соціології, екології, менеджменту, економіки на різних рівнях, в різних форматах, але сподіваємося, що сертифікатна програма принаймні буде. І паралельно хотілося б розгорнути її також в той формат, який дозволятиме, вибачте, я тут таким сленгом скористуюся, продавати цей продукт іншим зацікавленим групам. Тому що часто густо у своєму спілкуванні в першу чергу пов'язаному з якимось гострими проблемами, які виникають у місті, ми розуміємо, що ті люди, на яких покладено відповідальність за ухвалення рішень, формування стратегії, інколи просто не уявляють, в чому корінь проблеми. Так? І коли починаєш пояснювати в дуже простих словах, виявляється, що ось наша потенційна аудиторія може бути і там, в районних адміністраціях, у міській адміністрації, серед депутатів Київської міської ради і так далі. Тобто ми потенційно думаємо також і про цей напрямок.
щоб це були не лише студенти, але і відкриті можливості для людей старшого віку, які вже працюють, яким це буде цікаво. Ну і зрештою для всіх охочих теж. Дякую. Давайте додам про активістів і про популярність поняття урбаністика. Ну, урбаністика, вона ж пішла від цього, да, від Патріка Геддеса, наскільки я пам'ятаю, власне, від шотландського теоретика містопланування. Ну, в сучасному розумінні. Тобто для мене урбаністика, це розмаїття, яке зараз пов'язане з нею, її популярність – це супер, це добре, це норма. Так і має бути. Має бути оця множина значень, не має бути десь визначено, зафіксовано в якомусь нормативному акті, не дай Боже, що таке урбаністика, якому затвердженому, не дай Бог, рішенням Кабміну, не дай Бог, щоб таке було. Це буде катастрофа, власне, для урбаністики. Да, чи Міністерство освіти, ще більша катастрофа буде. Власне, це добре, коли активісти міські, які можуть потім дуже швидко перетворюватися в чиновників, розуміють її по-своєму, коли дослідники, які міждисциплінарні, які працюють з об'єкт, яких є місто, міський простір чи міські спільноти, які розуміють по-своєму. Урбаністичні дослідження, вони принципово міждисциплінарні. Вони принципово міждисциплінарні. І, власне, ця діяльність, вона принципово міждисциплінарна. Для мене це всі професіонали, професіоналки і професіонали, які займаються об'єктом, яких є місто. Тобто це можуть бути люди, які досліджують місто, роблять прикладні дослідження. Да? Це можуть бути і професіонали, професіоналки, які безпосередньо працюють з містом, як економісти, географи, демографи, планувальники, картографи і так далі, і так далі. Тобто професіонали, які виходять, exit the border, тобто які виходять за рамки своєї дисципліни, щоб розуміти, що місто – це комплексний, складний, оце, да, як каже Вахштайн, комплекс and complicated, тобто складний цей, складений з різних шматочків, як мозаїка, об'єкт, який, щоб його осмислити, вивчити, проєктувати, планувати і проживати, потрібні зусилля не тільки одної спеціальності, одного спеціаліста, чи якоїсь однієї політичної сили, чи якогось одного бюджету. Це принципово неможливо. І активізм низовий, він є складовою частиною сучасного міського розвитку. Тобто це дуже хочеться, щоб Україна, власне, українські міста якраз розширювали, щоб оці bottom-up рухи міські, да, щоб міські рухи, і, власне, я цим займаюся в аналітичному центрі CETUS, ми займаємося якраз аналізом цих рухів низових, урбаністичних, і їх підтримкою, фасилітацією їх зусиль, власне, якимось, не знаю, за допомогою досліджень, за допомогою, ну, модерації якоїсь, навчання їх, якщо можна так сказати, допомагаємо їм, Боже, як це називається, знову англійське слово, to empower, да? Тобто допомагаємо їм посилитися в тому сенсі, що тобто ми можемо, як, да, як дослідники, аналітики, можемо зробити за них якусь частину роботи, яка пов'язана з аналітикою міського розвитку, і просто продемонструвати це і таким чином наблизити ту ситуацію, коли місто стає демократичнішим чи відкритішим, прозорішим і так далі. Дякую дуже. У мене, скоріше, такий контраргумент до того, що щойно казав колега Ігор Тищенко. Я згодна з тим, що потрібна, ну, так би мовити, багатоваріантність і багатовекторність, але тут ми повернемося до того, про що пані Наталя казала на самому початку. І потім Світлана теж. Отримуючи право, набуваєш також і необхідності нести відповідальність. От, інтегрованість, та ця мультидисциплінарність урбаністичних студій, вона гіпотетично має розв'язати якісь ситуації. Я наведу зараз приклад. Да? Урбаністичний активізм, урбан активізм. Про пам'ятник Щорсу в Києві на бульварі Шевченка знаєте. Да? Пам'ятка національного значення, яку було включено в список до демонтажу, хоч вона є пам'яткою, статус це не знято, відповідно, демонтаж буде порушенням закону про охорону культурної спадщини. Це ситуація, яка називається «знести не можна залишити», вибирайте, де ставити кому, міська адміністрація зволікає, зрештою коню відпиляв ногу. І от один досить відомий в Києві урбан-активіст, якого також багато хто вже називає просто урбаністом, стверджує, що коня треба знести і натомість зробити там наземний перехід замість підземного. У людини є свій фокус,
своя царина, він потужний промоутер безбар'єрності, безбар'єрного середовища в місті. Але чому для створення безбар'єрного середовища місто має піти на порушення закону? Конфлікт. І питання, а чия тут має бути відповідальність? І урбаністичні рухи низові, наскільки вони мають бути активними і наполегливими в просуванні саме своєї ідеї? Так? От для мене, якщо ви мене запитали, що таке урбаністика, це якраз максимально широка рамка, яка включає різні аспекти. Я бачу того ж Щорса як матеріальний об'єкт публічного простору з усіма ідеологічними обтяженнями, як об'єкт пам'ятко-охоронної галузі і, можливо, для когось як перепону для безбар'єрності. Це дискусійне питання, яка там безбар'єрність, да, там є підземний перехід. Я саме про те і кажу, що на кожному конкретному етапі, на кожній конкретній ділянці ми можемо виокремити поле конфлікту і кожен використовувати як поле для досягнення компромісу. От саме в урбаністичній студії, мені здається, могли би давати інструментарій для того, щоб досягати цього компромісу. Також приєднуюся до подяки, що ви до нас завітали, і також за роботу, таку багаторічну роботу, і насамперед видавничу, і не лише. Завершення, Владиславу, вашої відповіді якось так наштовхнуло на таку проблему темної сторони громадянського суспільства, яку, я думаю, ми будемо мати, можливо, обговорити нагоду і ще завтра. Але я хотіла запитатися не тільки про множинність визначень, а насамперед множинність ваших ролей. То ви виступаєте всі троє у дуже різних ролях. І дослідники, і педагоги, і активісти, і експерти, і експертки, активістки, дослідниці, все разом, і мешканці міста. І це можна далі продовжувати. І я думаю, що це є дійсно надзвичайна така можливість і час, в якому ми живемо, коли це можна поєднувати і брати в цьому участь. Але яка є цього ціна і як ви навігуєте? І як ви навіговуєтеся з цього? Чи напевно, тобто, можливо, якісь такі речі, де ви бачите свої власне конфлікти, і на цих точках конфлікту якась така особливість того моменту, в якому ви є, напевно, ми так само є, але мені цікава дуже ваша, якщо ви могли поділитися цим проживанням. І просте, напевно, просто таке питання на завершення. Які наступні теми? Про які теми ви думаєте для ваших публікацій? Що вам здається буде важливо для вас, але так само для ваших аудиторій? Дякую. Пані Сергій, дуже дякую за ваші слова і дякую ще раз за підтримку і можливість бути тут і навчатися вашого досвіду. Це питання, яке поставили, воно насправді дуже особисте. Тому що от скільки людей, стільки міст, навіть якщо ми живемо в одному місті, да? І стільки досвідів. Якщо дозволити, мій особистий, і це про конфлікт, і про те, і про ціну, да? Я маю за плечима близько 20 років роботи в музеї Андріївського звозу. Знання там набуте дало мені можливість на певних етапах переходити в якість експертки-консультантки. Андріївський звіз зараз дуже проблемна ділянка, я відчуваю щодо цього відповідальність. Так? Я хотіла поставити на цьому хрест, чесно скажу. Мені хочеться ширшого чогось. Так? Це не краєзнавство, це вже зовсім інше. Це бачення простору з усіма його внутрішніми зв'язками і проблемами в цілому. І я розумію, що я не можу собі зараз дозволити поставити крапку і сказати, все, мене це більше не цікавить. Я знову лізу в цю бучу, і це 6 років громадської роботи, волонтерської, ну, користуючись теперішньою термінологією,
від просвітницьких проєктів, які я сама робила, там щотижневі екскурсії Андріївським узвозом, тому що одна річ просто любити, а інша річ знати, що ти саме любиш, так? Що це не просто красивий фасад, яка що за цим щось стоїть, я цим займалася, щось пояснювала, організовувала якісь культурні заходи. Таким чином, набуваючи нове знання і нове розуміння, глибше, яке сьогодні допомагає ефективніше брати участь в тих процесах, які відбуваються. І колеги скажуть про тему наступного збірника, а у мене особисто є бажання написати саме про Андріївський узвіз. Я зараз саме над цим працюю. Конфлікту немає. Це, скоріше, той рідкісний і щасливий випадок, коли всі іпостасі однієї людини є взаємодоповнюючими. Це мрія, це те, чого хочеться побажати кожній і кожному. Коли ти перетікаєш з функції в функцію, з амплуа в амплуа, не відчуваючи майже бар'єрів. Можливо, в якихось ситуаціях це погано, тому що десь треба поставити крапку і сказати, я злізаю з бронівика, я зараз не махаю шашкою, я зараз просто викладачка і у мене просто семінар. Тут є свої проблеми, але включаєш самоконтроль і тоді все гаразд. А ціна, ну, кілька років, я не спала нормально, кілька років. Ну, це так, якщо дуже коротко. Але з іншого боку, відчуття повноти проживання життя в місті, відчуття міста, розуміння міста, його вібрації, його болі, його щастя, його радості. Оцей досвід навіть власної тілесності перебування у міському просторі, який потім лягає в якісь ну, вже проаналізовані структури. Це щастя. Це щастя. Так що не буду скаржитися. Я теж би хотіла сказати, що я не можу сказати, що є у мене якийсь конфлікт між моїми цими нажинними ідентичностями. Я от скоріше, от як знаєте, поняття Джудіт Батлер, ідентичність як перформанс. Знаєш, я йду в клас, я значить, можу говорити там і бути тим, і я розумію межі ці, я йду в місто. Але з іншого боку, я вам скажу, що спеціалізоване знання все-таки, ну воно, я не можу сказати, що деформує. Але воно ну, створює інше, ну, воно заражає, його вже інакше не можна бачити. Тобто ти весь час йдеш і щось аналізуєш з точки зору, от як тобі це цікаво, і ти не можеш просто погуляти містом, це вже складно. А з іншого боку, да, тому що ти починаєш думати з одного боку про десерто, а з іншого боку, я вчора. Воцаріючись, я там думаю, можу писати там про дві столиці, про цю історію про дві столиці, про Харків, один із текстів 20-30-х років, який надрукований в сучасності. Раптом я там в кінці сучасність, яка ще не видавалася в Мюнхені Іваном Кошелєвцем. Да, журнал «Сучасність», може що знаєте, да, журнал «Сучасність». Чудовий абсолютно есей Івана Кошелєвця «Походеньки по Парижу». І він там аналізує слово «походеньки». Але це 79-й рік, а Кошелєвець, мабуть, це ще ніж написав. З іншого боку, от, ну, я вже не буду далі там свої ці, як сказати, ну, розповідати про свої множинні ідентичності. Два наступних числа ми плануємо. От зараз ми працюємо над урбаністичним фемінізмом, феміністичним урбанізмом. І майже сформоване число, і сьогодні я навіть маю нарешті відповідь від наших, від тримача копіратів, так що очевидно. А з іншого, я не знаю, чи встигнемо ми до Львівського форуму, це питання, але ну, спочатку ми старалися, хотіли встигнути. З іншого боку, ми думаємо над ще одним числом, число про культурну пам'ять. І от туди ми хотіли включити там деякі речі, ну, Софія, ви знаєте, там, про що йдеться. Але ми зробимо на частину ще відкрите коло, я думаю, тому що це теж така дуже специфічна тема, болюча тема, цікава тема.
і теж яка ну, не є, ну, в принципі, в чомусь універсальна тема, яка тільки має локальні певні вияви. І тоді, я думаю, що людям буде цікаво подивитись і порівняти, і приміряти на себе. Тому що, от, наприклад, стаття нашого автора з Нігерії, якщо ви приберете слово «Нігерія» і поставите «Україна», я не думаю, що там щось сильно поміняється. От що цікаво. Це мене вразило, я вам чесно скажу. Коли він прислав цю свою статтю, я обалділа. Навіть там підслухані розмови в якомусь там маршрутці їхній нігерійській. Тобто це ну, фантастичні речі, коли це трапляється. Я можу додати, мабуть, ну дійсно правильно сказала Світлана, що не можна гадати по місту, всюди бачиш зраду, всюди бачиш оцю множинність. Ну, я про себе да, скажу, особистий досвід, тобто розставлятись неможливо практично, тут присутній Дем'ян Данилюк, може він зрозуміє мене. Да, жарти жартами, але як дослідник, власне, який працює да, в громадській організації, то я можу сказати, що побічним ефектом є надзвичайне вигорання. Тобто я працюю в громадській організації, яка займа в аналітичному центрі, але юридично це громадська організація з відповідною структурою, з відповідними проектами, з фандрейзингом, з подачею на гранти, з власне з виконанням якихось проєктів, але паралельно з співпрацею з абсолютно різноманітними агентами міського розвитку і громадськими організаціями, і низовими ініціативами, які не оформлені. Тобто ми займаємося взагалі підтримкою розвитком громадської участі в українських містах і. Власне, аналізом міського розвитку, міської політики і сприянням прийняття рішень в містах на основі даних, тобто evidence-based decision making. Да? Це не те, щоб грантова якась забаганка, це те, до чого ми дійшли своїм розумом в результаті кількарічної, ну теж буквально волонтерської роботи, в якості людей, які аналізували міський розвиток і власне його параметри в Києві, а до цього я навчався на курсі власне в Києво-Могилянській академії, слухав курси Світлани. Ми робили в кілька кейсів. Це було польові дослідження спочатку радянського житлового масиву. Я презентував цей кейс, коли вже в центрі міської історії в першому числі цього збірника, який називався «Анатомія міста Київ», а потім це були польові дослідження Контрактової площі в Києві на Подолі, і втягуючись поступово в дослідницьку роботу і паралельно з цим, ну я не знаю, чи назвати це активізмом, але це тісно було якесь волонтерство. Тобто спочатку ти консультуєш департамент містобудування архітектури по якійсь взаємодії з низовими міськими рухами, потім ти вже працюєш в громадській організації і вже офіційно департамент містобудування архітектури запрошує громадську організацію, точніше в партнерстві з нами, або ми в партнерстві з ними робимо семінар дослідницький, власне, воркшоп, який називається «Право на місто», з вироблення уже політик, механізмів і політик громадської участі, інституціалізованої в участі в міському управлінні. Тобто постійно відбувається це підвищення, власне, наростання досвіду підвищення кваліфікації, але при цьому в геометричній прогресії наростає вигорання, тому що такої недбалості в міських справах, як у нас є в столиці, я, ну, її взагалі важко уявити. Тобто я читаю там кожного дня, наприклад, так, як ми всі читаємо новини, я читаю міські новини, і всюди дійсно, всюди є протиборство еліт, всюди є приватизація публічних просторів, практично всюди. Всюди, власне, капіталісти захоплюють публічні простори, низові ініціативи протидіють, і є різні погляди, є різні, власне, уявлення про публічний простір, є різні групи впливу, і є проблема однобокості перспектив, да, не можна тільки зліва дивитися, чи не можна тільки справа дивитися на публічний простір, але такої катастрофічної ситуації, як у нас, в цих умовах, ну, люди мого ж типу, з мого досвіду, дуже швидко, серйозно вигорають. Ну, от я, наприклад, ну, дуже, власне, це побічний ефект, коли ти не можеш переключитись. Мені важко переключитись. І я знаю, що моїм колегам також важко переключитись. Ну це я не знаю, чим треба займатись. У нас планета урбанізована вже. З міста ти нікуди не вийдеш. Як каже Ніл Бреннер, відомий дослідник, автор концепту планетарної урбанізації міста, все. Океанія – це місто, Антарктида – це місто. Бо це все простори, які обслуговують урбанізовані території. Це все хінтерленд, тобто територія, яка обслуговує місто. Або чистим повітрям обслуговує, або сільськогосподарською землею. Дякую. Скажіть, будь ласка, чи є ще запитання до когось із наших співпрацівників?
спікерів і спікерок. Будь ласка, це, на жаль, буде останнє запитання, бо ми не маємо дуже багато часу. Представтесь, будь ласка. Доброго дня. Я так само дякую вам за таку гарну лекцію. Мене звати Тарас Матвіїв, я архітектор-проєктант компанії MS Проект. І урбаністика для мене є все-таки трохи побічною такою справою. Так? Тобто моя справа більше в конкретній реалізації конкретно архітектурних об'єктів. Але це швидше не запитання, а такий пінг-понг на рахунок внутрішнього вигорання. Бо відчуваю за собою таке саме, коли йду нашим містом, так, і спостерігаю, яким чином воно, ну, по суті, ви кажете, що катастрофа в Києві, а я вам кажу, що катастрофа у Львові. Тобто кожному болить своє, і насправді не тільки, значить, капіталісти і капітал вносить свій деструктив, а насправді низовий елемент, можливо, навіть ще в більшій мірі, тільки по чуть-чуть. За рахунок, в першу чергу, нерозуміння. Так? Тобто люди не розуміють, що вони роблять. І я хотів ще вас запитати, чи є у вас якісь такі, ну, я розумію, що це так трохи наївно, але якісь плани або перспективи на, ну, таку просвітницьку роботу, в першу чергу, якраз з капіталом. Тому що я сам стикаюся в своїй роботі з тим, що ті люди, яких ми називаємо девелопери, mm-hmm. так? Тобто, деколи ти з ними говориш, ти розумієш, що це стіна нерозуміння. Тобто вони змінюють це місто, бо вони єдині, хто вкладає мільйони в якісь великі інфраструктурні проекти, але їхній рівень свідомості настільки низький, що просто стає страшно. Тому я би вас, ну, так, не знаю, просив, якщо у вас будуть якісь такі можливості, може трошки якось ще розширити, бо ви казали за співпрацю з міськими чиновниками, але ще, я думаю, що нам всім потрібно працювати для того, щоб якось просвіщати тих, хто має капітал. Розумієте, річ в чим, що найцікавіше? Що чомусь у нас виділяють цих людей, які їх називають там або чарівним словом інвестори, або девелопери, які приносять гроші. Ці люди є членами громади. І взагалі-то, якщо чесно, то є влада, є громада. Вони є членами громади. Тобто вони повинні до того, як вони роблять великий девелоперський проєкт, вони повинні інформувати людей, навчитися. Люди повинні розуміти ті низові елементи, як ви кажете. Ну, тобто ці люди насправді повинні розуміти, що, от, знову ж таки, я повертаюся до цитати Віта Кунчі, що пропустари перестають бути публічними, коли жодна із сторін не хоче нічим поступитися. Люди повинні розуміти, що досягнення продуктивного компромісу – це не так, що або вин-вин ситуація, або, тобто, що обидві сторони виграють. Вони виграють від того, що у них не буде конфлікту, що буде порозуміння, що той, хто хоче будувати, поставить паркан довкола майданчика, і завтра не прийдуть активісти, його не спалять і не скинуть. Тому що в Києві зараз неможливо поставити паркан, мені здається, навіть з документами. Публіка. Можливо, але він постує це питання. А з іншого боку, тобто люди повинні бути поінформовані, але люди повинні навчитись формулювати свої, так мовити, бажання. Все розуміти, що, ну, а людина, яка приносить гроші, хоче щось будувати, вона, ця людина повинна рахуватися з цим. Є певні методики, я не кажу, що є ідеальні ситуації в іншому світі, але є можливості враховувати, слухати один одного, коли люди слухають один одного, треба створювати майданчики для цього. Ну, і щось в Києві у нас, ну, важко з цим іде, ну, дуже, дуже складно, тяжко. У вас працює GIZ, у нас воно боїться зайти вже, я не знаю, по три рік. Ми хотіли цього року зайти, і вони сказали ні. І, ну, не виходить у них, тому що, ну, Київ... Корупції бояться. Ну, я можу додати, там все, да. Я можу додати, що дійсно конфронтація ні до чого не призведе. Конфлікт з девелоперами, з єдиною дійсно, ну, погано, що єдина, але де-факто єдиною силою, яка змінює і дуже серйозно змінює українські міста, треба домовлятись, треба шляхом консенсусу, треба, власне, взаємну вигоду. І от книга — це, власне, є частина того просвітництва і навчання,
яке, ну, це наш внесок, да, власне, в навчання, власне, в просвітництво, в побудову цього діалогу, а інший. Ми плануємо, і колеги з Центру урбаністичних студій, я з аналітичного центру ЦЕДОС, звісно, що ми плануємо і далі продовжувати в міру наших можливостей просвітництво. От ми, наприклад, зі Світланою і ще з одним нашим колегою Іваном Орбицьким робили, львів'янином, до речі, робили курс на Прометеус, на платформі Прометеус. Він доступний, відкритий, масовий онлайн-курс «Урбаністика сучасного міста». Він якраз має оцю просвітницьку специфіку. Я думаю, що ми і в цьому ключі, і в ключі університетських курсів, і в ключі відкритого просвітництва будемо продовжувати. Думаю, що ми ще зробимо не один такий курс. Сподіваюся, це якраз курс от відкритий онлайн. Його зараз рекомендують уже в кількох міськрадах чиновникам слухати. В Миколаєві, до речі, мер там ціле розпорядження видав. Але абсолютно він для базового рівня. Тобто, якраз я тут, користуючись нагодою, рекламую, тому що його слухати, щоб його слухати, не треба бути дослідником, урбаністом чи містопланувальником. Він однаково доступний і працівникам мерії, працівницям, і людям, які просто зацікавились. От. Я думаю, що це дуже оптимістична нота, щоб закінчити нашу сьогоднішню розмову. То якщо у вас ще будуть якісь запитання, ви можете задати їх в неформальній атмосфері. А мені би хотілося закінчити нашу розмову згадкою про нобеліатку з економіки Елінор Остром і її книгу «Керування спільним». Адже ми, коли говоримо про місто, ми думаємо про той ресурс, який ми мусимо ділити. Мусимо ділити з різними людьми, які часто не схожі на нас, з людьми з різними цінностями, з різним капіталом, з різними можливостями. Але все-таки це є той ресурс, який є також скінченним. Тобто ми повинні думати про те, що ми повинні це місто теж передати комусь, ми не можемо витягнути з нього по максимуму, ми маємо його зберегти, примножити. І я думаю, що майбутнє за освітою, за просвітою, за співпрацею, за спілкуванням. І за довірою, так, без нього нікуди. Дуже вам всім дякую за те, що були разом з нами. Там книжок уже немає, але вони залишились ще тут. Тобто, якщо хтось ще не встиг взяти, то, будь ласка, також в бібліотеці Центру міської історії ви ще можете їх почитати. Всім дуже дякую, всього доброго.